30-річний хлопець більше тижня у реанімації після того, як опинився у цьому колодязі. Що не почула місцева жителька, коли на світанку вигулювала собаку. Тоді й викликала рятувальників. Приїхали дуже швидко, але доставали 2 години, потеряно час, і ночі він сидів, бідненький. Я кажу, що ти не кричав? Він говорить, я кричала, мене ніхто не слухав. Його зажала ця бетонна штука, і ноги отак от у нього, знаєте, як жабка. Операція зі спасіння затягнулася, бо могло прорвати трубу і окропом опекти тіло постраждалого. Сам молодик, як опинився у колодязі, не пам'ятає, каже його мати. Зараз він у реанімації. Сказали, організм молодий, може бути, виживе. І тепер він не рухається, ноги взагалі не працюють, і почки не можуть запустити. Проходить процедуру гемодіалізу, це щоденно. Худіти почав різко, зараз бледний, крові багато потеряв, плазму вливали позавчора. Повністю закрити дірку не можуть із технічних причин, запевняють у тепломережі. Ограничить доступ. В даному випадку, проведена цепка, з допомогою якої ограничен доступ. Подібні пастки чатують на пішоходів деінде. Це лівобережжя. Відразу бачимо 2 відкритих колодязя. Вони на балансі водоканалу. Пані Владлена каже, кришки поцупили днями. Приїжджала і поліція, спрашивала сусідів, то десь тиждень, мабуть, відкрита. Знаємо, так. Тому там не ходимо. Поряд із офісом нашого телеканалу теж небезпечно. Дорогу ремонтують, а відкритий люк прикрили піддоном. У темряві ями не видно, та й позначок немає. А одного разу я ледь туди не впала. Накривати люки повинні балансоутримувачі. Комунальники запевнили, на звернення реагують. Вони накриваються в той же день або буквально в ті сутки, коли ми це виявляємо. Для цього у нас з 1 ноября створена бригада будівельна. Перевіримо, що з колодязями, про які сповістили ми, чи швидко реагують на скарги. Виявилось, обидва люки закрили. Та що робити, якщо провалився в отвір? 2 свидетеля, да, конкретна прив'язка, желательно фотофіксація. І якщо балансодержатель не йде на контакт і не вирішує цей вопрос в гуманному секторі, то завжди є суд. Та краще завжди дивитися під ноги, аби не травмуватися. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, Артем Карабицький, телеканал Донбас.